перший міцва-мобіль, міцва-танк або синагога на колесах з'явився у 1974 році. Його придумав останній лідер руху Хабад-Любавич, уродженець Миколаєва Менахем Мендел Шнеєрсон, коли перебував у Нью-Йорку. Родився тут, в Миколаєві. Це велика честь цьому місту. І теж нам честь, що ми тут знаходимося. Народився тут, у Миколаєві. Це велика честь цьому місту, і також нам честь, що ми тут знаходимось. Він побачив, що є єврей, який ще не ходить у синагоги, ще вони далекі. І немає часу чекати, поки єврей підійде. Немає часу, щоб до тебе йшли. Треба йти, йти до людей. Треба з ними ділитися світлом, радістю. Всередині міцва-мобіля – речі, які цінують усі правовірні євреї. Тора, Талмуд, різноманітні релігійні аксесуари. До синагоги запрошують усіх перехожих, але люди неюдейського віросповідання повноцінно не усвідомлять важливість речей, які тут зібрані, каже Шломо Готліб, рабин Миколаївської єврейської общини. Ми їм розказуємо те, що є в єврейській, якщо це мужчина, ми йому пропонуємо одягти філін, для жінок даємо суботні свічі. Ми їм розповідаємо те, що є єврейське. Якщо це чоловік, ми йому пропонуємо цей тфілін. Для жінок беремо суботні свічки. Є тут також мезуза. Це єврейська охорона. Це як єврейська сигналізація, можна сказати, вдома. Це вхід у будинок, на одвірках стоїть справа, з правого боку. Тут також всередині є шматочок пергаменту. Також написано спеціальним шрифтом, котрий кріплять, і він охороняє будинок. Деякі люди заходять до мобільної синагоги не через віру, а з інших мотивів. Ну, мене взагалі цікавить все необычне. Смотрю необычно. Ну, мене взагалі цікавить все незвичайне. Дивлюсь незвичайне, давайте підійдемо, підійшли. Барвисто, гарно, розповіли все. Це все нове. Я, скажімо так, будь-яка релігія, ми про неї повинні знати трішки. Хоч ми і християни, так, але ми, якби, повинні знати про всі релігії. Поважати всіх, я так вважаю. Завтра синагога на колесах прибуде до Одеси. Але спочатку учасники експедиції виконали ще одну місію у Миколаєві. Зустріли делегацію рабинів, які приїхали зі Сполучених Штатів Америки. Для них організували невеличку екскурсію. Помилувавшись набережною, делегація вирушила до місця, де встановлено пам'ятний знак Ребе Шнеєрсону. Вони перетнули Атлантичний океан, аби познайомитися з батьківщиною Шнеєрсона. Я приїхав з Нью-Йорку разом з групою. Ми їздимо місцями, де виріс Любавицький Ребе. Місто дуже сподобалося, зрозуміло. І набагато більше, ніж ми собі уявляли. Для нас особливо важливо приїхати сюди. Миколаїв посідає дуже важливе місце для єврейського народу, оскільки тут народився і виріс Любавицький Ребе. Це лідер єврейського народу у нашому поколінні. І тому нам дуже приємно, що в нас є можливість сюди приїхати. Ми сподіваємося, що багато інших скористаються можливістю приїхати і побачити місця, там, де виросла ця надзвичайна людина, найбільший єврейський лідер. Американська делегація вже завтра продовжить шлях слідами Шнеєрсона. Наступний пункт – Дніпро, а потім Санкт-Петербург. Міста, де жив Ребе після від'їзду з Миколаєва. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.